Івано-Франківська молодь купує побачення. 200 хлопців та дівчат взяли участь в аукціоні «Купи зустріч з людиною, подаруй дитині свято». Акція романтична і водночас благодійна. Її організували студенти Інституту менеджменту Тернопільського економічного університету. Про аукціон студент Ігор Менів дізнався у соціальній мережі. На спеціально створеній сторінці своєрідними лотами виступили фото дівчат та хлопців. Більшість людей вони жаліють гроші для дітей. А тут є така можливість погуляти і дурно гроші не потратити, а дати їх на добру справу. Який станий поціновувач дівочої краси, Ігор купив зустріч одразу з двома панянками. На його погляд, найбільш вродливими. Я спочатку купив одну дівчину. Ну, вона красива, вона вчиться в нашому інституті, і на неї ніхто не робив ставки. І я вирішив, зроблю я ставку. І поможе таким самим хоч чимось дітям. Гроші, отримані від продажу зустрічей, підуть на організацію «Свята Миколая» для дітей-сиріт з міського дитячого притулку. Наразі організаторам аукціону вдалося зібрати 4 тисячі гривень. Могли люди робити ставку. Мінімальна ставка – 10 гривень. І починали. Там якийсь хлопець побачив дівчину, хоче купити її, поставив 10 гривень. Іншому найбільше сподобалось 20. І в такому от режимі відбувалося все. Євгенія розповідає, в Івано-Франківську практика благодійних аукціонів у соцмережах зараз досить поширена. Найчастіше зустрічі з собою пропонують дівчата, хлопці – сором'язливіші. Дівчина за 300 гривень, у нас є двоє дівчат, яких одразу викупили, а хлопець найдорожчий – це 95, здається. Дівчата більш цінніші. Віднині учасники аукціону можуть принести гроші організаторам та отримати право на довгоочікувану зустріч. Не виключено, що добра справа стане початком міцних романтичних стосунків. Галина Гордашко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.